Чернівцях відкрили найбільший фітнес-клуб американського формату «Sport Life». Вітаємо з відкриття! У клубі великий тренажерний зал, фітнес-студії та банний лаунж. Тут також працюватиме перша дитяча фітнес-академія. Важливо для чернівчан те, що у клубі є три басейни – 20-метровий на 6 доріжок, дитячий та басейн для немовлят. Переконаний, що цей об'єкт, він вже став тою частиною нашої програми розвитку плавання в Чернівцях на наступні 5 років. Будувала фітнес-клуб у Чернівцях трохи більше року. Компанія-партнер «Спортлайфу» – «Грант Інвест». Сума інвестицій, вона склала порядка 50 мільйонів гривень. В проєкті цьому приймали участь досить багато компаній з усієї України. Застосовувались і матеріали, і обладнання як іноземного виробництва, так і, власне, українського. У новому фітнес-клубі працюватимуть краще фітнес-тренери, що мають досвід роботи в США та Європі. А ще тут буде представлено 350 видів спортивних групових програм. Цей клуб в Чернівцях почали називати кращим фітнес-клубом Західної України. Він найсучасніший, наймодернізованіший, і він вже має такі популярні там види спортивного мистецтва, як TRX, кросфіт і так далі. До дня відкриття нового фітнес-центру розіграли декілька абонементів, показали шоу бодібілдерів. Кульмінацією вечора став виступ гурту «Друга ріка».